лісі кипить робота. Лісівники заготовляють та реалізують дрова паливні населенню. Спершу вибіркова рубка, потім завантаження транспорту. Іде вибіркове вирізання дерев, які були раніше взяті в рубку. І трактором йде повал, розрізання на асортименти, та трилювання на верхній склад. Після того, як транспорт завантажили, лісівники пораються з документацією. На місці формують товарно-транспортну накладну. Документ у 4 екземплярах. Далі дрова приймують до споживача, якщо той замовляв не колоті. Якщо ж споживач замовив колоті дрова, то транспорт прямує на нижній склад. Дрова вивезені для розколювання подальшому для реалізації. Дрова розвантажуються автокраном, козловим краном. В дальнішому ставимо їх краном на естакаду, тобто цей стіл, який ви бачите. В дальнішому він подається на колуна, проводиться розколювання і складання в такі піддони. За кубометр дров, якщо споживач забирає їх самостійно, доведеться заплатити майже 1700 гривень. Якщо з доставкою, то понад 200. Попит на тверде паливо за останні місяці значно зріс. Цього року, кажуть лісівники, замовлень мають вдвічі більше, аніж минулоріч. Минулого року ми орієнтовно поставили на ринок 75 тисяч кубометрів деревини. За перше півріччя цього поточного року ми вже реалізували фактично цей самий обсяг. Замовлень дуже багато, і до кінця року ми можемо поставити на ринок орієнтовно 54 тисячі кубометрів деревини. Цього цілком достатньо, аби забезпечити дровами усю область, кажуть у лісовому господарстві. Єдине, потрібно зачекати, бо практично кожен лісгосп має замовлень на місяць-два вперед.